Харківські «Соколи» зіграли домашній матч із баскетбольним клубом «Дніпро». На грі побували і наші журналісти. Напередодні матчу проти баскетбольного клубу «Дніпро» у команді харківських «Соколів» відбулися зміни. Достроково було припинено співпрацю з головним тренером команди Євгеном Мурзіним. Запрошення Євгена Вікторовича практично ще на початку сезону мало для нас величезне значення. Ми сподівалися, що головний тренер з таким досвідом зможе врятувати сезон, який наша команда розпочала дуже слабко. На вимогу тренера ми підсилили дві позиції, запросили Бюрне та Грема. Однак результат у дві перемоги в 14 матчах Суперліги не може нас влаштовувати. Я й досі впевнений, що харківські «Соколи» мають конкурентоспроможний склад, який може боротись за плей-офф. Проти багатьох суперників ми грали на рівних і програвали в самому фіналі поєдинку 2-3-4 очки. Було багато тренерських рішень, які себе не виправдали і не принесли результат. На жаль, Євген Вікторович, на мою думку, не зміг знайти підхід до гравців. Як результат, майже втрачений сезон. Президент харківських «Соколів» Сергій Чебишев. Цей матч «Соколи» грали під керівництвом Олега Мануйленка, який до цього був другим тренером. Розпочалась гра на рівних, та вже наприкінці першої чверті дніпряни отримали перевагу у 10 очок, а у другій чверті збільшили її до 16. Після великої перерви розрив вдалося скоротити до 6 очок. Та вже у останній чверті «Соколи» поступали з дніпрянам аж на 18. Але тут розпочалось найцікавіше. Лише за 3,5 хвилини до завершення матчу «Соколи» скоротили розрив до 3 очок. Та щоб реалізувати шанс на нічию, «Соколам» не вистачило кілька секунд. Гра закінчилася з рахунком 90-93 на користь команди «Дніпро». Ми пропустили 22 очка за 5 хвилин, що просто непозволительно. Харків робив те, що хотів в нападінні. Будь-який проход завершався двома очками в пусте кольцо. Будь-який бросок з периметра був повністю не прикрит. Тобто хлопці розслабились, ми таких розслаблень не повинні собі дозволяти. Постійно говорю, що я вірю в цих людей. Не просто верю, я уверен в каждом из них, что он может забить свои очки. И мы хорошо защищались, появилась уверенность в себе, и побежали, забили два подряд мяча, и уже стало легче. Учитывая то, что ротация у нас сегодня была там небольшая, было заиграно 8 человек, тяжеловато, два наших легионера травмированы пока что. Но пацаны собрались и показали характер. Запам'ятався цей матч не тільки напруженим фіналом, а й аншлагом у залі. Я хотів би спочатку поблагодарити фанів, які прийшли. Дійсно, дуже вони підтримували нас. І за них ми не опустили руки і стали сражатися. Спостерігали за грою і імениті гості. На віп-місцях були помічені Олександр Ярославський та Ігор Коломойський. До речі, син останнього грає за баскетбольну команду «Дніпра» під номером 8. Що стосується харківських «Соколів», то свій наступний домашній матч вони зіграють 28 лютого. Нагадаємо, команду підтримує паливна компанія «Санойл», яка виступає їх партнером. Юлія Котелецька, Дмитро Позняков, «Вечірні новини».